В аэропорту Схіпхол в Амстердамі поліція затримала двох нідерландських журналістів. Їх підозрюють у тому, що вони вивезли з Донбасу уламки малазійського Боїнга. Стефан Бек і Мішель Спекерс останні два тижні на Донбасі знімали фільм про місцевих жителів. 4-5 січня вони відвідали місце катастрофи рейсу MH17, а 6 січня з Москви вилетіли до Нідерландів. Поліцейські вилучили в журналістів ноутбуки, телефони та картки пам'яті з відзнятим матеріалом. Крім того, конфіскували предмети, подібні до уламків пасажирського лайнера, та навіть можливі людські останки. Голландська асоціація журналістів оскаржила такі дії поліції та домоглася блокування доступу до даних на вилучених у журналістів пристроях. Правоохоронці зможуть переглянути матеріали лише з дозволу суду. Журналісти переймаються, аби місцева поліція не передала в Українську службу безпеки дані про людей, з якими вони спілкувалися на окупованих територіях, збираючи матеріали для свого фільму. На кадрах були зйомки з місця падіння літака MH17, уламки літака. Їх, до речі, міг знімати будь-хто. Вони, так би мовити, у відкритому доступі. А от більша частина наших зйомок – це інтерв'ю з жителями Донбасу. Проблема в тому, що ми також брали інтерв'ю і в тих, хто хотів, аби його обличчя не показували. Тепер ці відео в поліції. І ми переймаємося безпекою тих людей. Поліцейські затримали мене, відвезли у відділок. За пару днів до цього ми домовились з ними, що я добровільно передам всі вивезені з Донбасу речі. Проте надто швидко наша розмова вийшла з-під контролю. Разом з речами, які я привіз, вони забрали усю мою апаратуру, ноутбук, телефон та інше. Я думаю, це надто небезпечно.